П'ятницю 13-го у народі часто вважають днем неприємностей та днем, коли треба особливо берегтися від невдач. З цього приводу існує безліч забобонів. П'ятниця 13-та – це пішло це нещастя від розгрому тамплієрів во Франції. І це вполне не сверхъестественне якесь событие, а вполне нормальне, житейське. Поэтому ніякую п'ятницю нещасливу я не вірю. Містяни у цьому питанні поділяються на тих, хто вірить у містику, і тих, хто категорично заперечує її існування. Во Всевышнюю силу это я верю, но за бабоны не верю. Я верю в добро, и если кто добрый, несет тепло, тогда все нормально. Вчені провели дослідження, за підсумком яких несподівано виявилося, що кількість неприємних інцидентів в п'ятницю 13-го не зростає, а навпаки – знижується. Це пов'язано з тим, що люди в цей день намагаються бути більш обережними. Я прожила із сім'єю у квартирі під номером 13 дуже багато років і була щаслива. Тому я все це не вірю. Вірю у Бога, у те, що справедливість рано чи пізно наступить. І вірю в те, що правда завжди переможе, і добро переможе зло. Занадто сильно боятися містичної дати не варто, адже більшість страхів зароджуються і існують у нас в голові. Психологи радять по можливості розслабитися і не брати в голову погані думки, адже вони матеріалізуються.